Якщо поговорити про південь нашої країни, де з 28 числа відбувається контрнаступальна операція, багато експертів сходяться на думці про те, що це була така розвідка боєм з боку українських військових. І попри те, що нам вдалося зайняти певний плацдарм на березі річки Інгулець і форсувати її, далі вглиб в тил ворога просунутися нам не вдалося. Які наслідки цієї розвідки боєм? Що можете повідомити на цю мить? Ну, по-перше, треба розуміти, що ворог основні зусилля і основну кількість особового складу зосередив саме на Донецько-Луганському оперативному районі. Там найбільше батальйон тактичних груп. На другому місці стоїть Слобожанський, на третьому якраз Південно-Бузький, Південний район. І оскільки там найменша кількість концентрації збройних сил ворога, нашим збройним силам вдалося успішно контратакувати. І це також є дуже гарним сигналом і для наших громадян, які перебувають на тимчасово окупованій території, що крок за кроком ми нашу територію звільнимо. І це є сигналом для Росії, що вона трішки переоцінює, м'яко кажучи, свої зусилля. Але, знову ж таки, треба бути реалістом. На території Запорізької і Херсонської областей ворог побудував достатньо і продовжує будувати достатньо такі потужні фортифікаційні укріплення. Наповну працюють цементні заводи, асфальтобетонні заводи. Вони намагаються будувати такі достатньо потужні стаціонарні бетонні укріплення, укріплені взводні опорні пункти, ротні опорні пункти. І тому, звичайно, для того, щоб їх звідти вибити, нам необхідно буде застосовувати ту більш далекобійну артилерію, реактивні системи залпового вогню, які ми отримаємо. Але це тактична і дуже важлива психологічна, на моє переконання, перемога України і поразка Російської Федерації, оскільки попри очікування, ми демонструємо, що ми можемо успішно контратакувати з мінімальними втратами і звільняти наші території. І зрештою робимо незручну ситуацію для окупанта, який все ще прагне і плекає надії на те, аби анексувати, зокрема, Херсонську область, частину Запорізької, і, звісно ж, Луганську та Донецьку. Тобто ми навіть чуємо від їхніх офіційних осіб, я маю на увазі Російської Федерації, що допоки там тривають бої, ні про яку анексію не може йтися. Це наша головна задача – не допустити їм цього процесу. Більше того, я вам скажу, що сили спеціальних операцій, саме рух спротиву, рух опору, який на тимчасово окупованій території, також завдає відчутних втрат для ворога, тому що на території, яку він контролює, щодня практично гинуть його військовослужбовці від наших представників сил спеціальних операцій, рух опору. Тому це все змішує карти ворога, і він зараз вже розуміє, що легкої спроби анексії, при тому, що і громадяни на тимчасово окупованих територіях демонструють свою проукраїнську позицію в переважній більшості. Він розуміє, що йде все, розвиток подій йде не по їхньому сценарію.